піднятися, його підкинути, і він вже полетить. Диви, до речі, як тільки в метро він потрапляє, починається, тобто повітря тут явно пташка миттєво на це реагує. Ну так, мабуть, побачиш, поки на вулиці, дзьобик закритий. Ні, я довго це не витримаю, воно мені розцарапає всі руки. Ти не уявляєш, наскільки він боляче чіпляється, це реально боляче. Що-що, лапки в тебе, да, створіннячко. Зараз вже буде. Ти вже очухався.